Самого ранку біля будівлі Воловецької районної адміністрації людно. Противники будівництва вітрових електростанцій на Боржавських полонинах зібрались, аби висловити свої погляди щодо зведення турецькою фірмою вітряків на карпатських схилах. Завтра буде місто горок. Наслідство ми оставимо нашим дітям горки з вітряками, з вітрілями. Ви не думаєте об этом? Ви ще розумієте, що гоїр у нас більше не буде. І якщо ці понищити, у вас більше не буде. Степів у нас багато, які нічого там не родять. За енергетику чисту, але не в горах, де на Україні їх 5%. Депутати різних рівнів, екологи, спортсмени, власники туристичних баз, переважно представники Міжгірщини, переконані, вітрові електростанції зіпсують самобутність Карпат. Їх будівництво завдасть непоправної шкоди довкіллю, а про розвиток туризму та спорту можна буде забути. То у нас є на першому місці це рекреація і туризм. Тому ми просили змістити трошки далі, там на 2 або на 3 кілометри. На сьогоднішній день до нас турист приїжджає, щоб побачити дику природу і ту красу, яка в нас є. Це ж не тільки перлина Пилипецької громади, чи Міжгірської громади, чи навіть Воловецької. Це перлина всієї України. Допустимо, наверху побудуємо вітряк, а внизу у нас водоспад Шипіт. От нас, ну, перлин Закарпаття. Ну як, якщо пропаде вода в цьому водоспаді, як нам буде? Після зведення на полонинах понад 100-метрових вітрових електростанцій не зможе розвиватися на Україні парапланеризм, який, до слова, останнім часом стрімко набирає обертів. Ви знаєте, що у нас ще гори є в Криму. Зараз через війну доступ до Криму у нас закритий. І єдине місце – це Карпати. В цьому році литовці, Федерація парапланеризму Литви, попросила Україну провести на Боржаві чемпіонат Литви. Після годинної дискусії на дворі більшість перемістилася до зали засідань, де в той час звітувала голова Воловецької РДА. Тож вже з трибуни присутні продовжили висловлювати свої аргументи за та проти. 288 тисяч євро забирають ці хлопці, щодня будуть збирати після того, як побудуються вітряки. 50 тисяч євро вони хочуть дати на 3 райони. Ну це смішна сума, але нас навіть сума не цікавить. Мова йде про рекреацію, про те, що ми залишимо своїм дітям. У нас таке прохання, врахуйте все, всі плюси, всі мінуси. Ну пріоритетом же ж є рекреація. За словами Воловецького селищного голови, за оренду землі забудовники будуть сплачувати до 800 тисяч гривень на рік, а це суттєве поповнення місцевої казни. Неоднозначна думка і у нашої громади. Звичайно, ми будемо ще рішати, багато є і проти будівництва. Ми будемо доносити, ми будемо з громадою це вирішувати ще. Також можемо судити плюси і мінуси цього будівництва. Але як я, як селищний голова, мав бути проти, коли надходження до мене майже під 1 мільйон гривень йдуть в нашу селищну раду, яка ніколи, лише останній час ми маленько вийшли в плюси. Екологи ж попередили про можливий вплив такого масштабного будівництва на міграційні шляхи птахів, що проходять над Боржавськими полонинами. Також розповіли, що на межі зникнення може опинитись унікальна флора цієї місцевості. Колишня природна рослинність, арктоальпійська рослинність, первинна, характерна для субальпійського поясу, на сьогодні на Боржавах збереглася виключно погребенням 25-метровою смугою максимум. Будь-яке втручання в неї механічне веде до її знищення і невідновлення. Будь-яке фрагментування, інсуляризація, як називається, водоносних горизонтів, може мати непередбачені наслідки не тільки для потічків, але йде мова і про лісові ділянки, всихання ялинників, живий приклад цьому, це один із цих наслідків. І безперечно на обводненість річок і водоносні горизонти в селах, у населених пунктах. Це лише частина впливів, які може викликати подібне будівництво. Як відомо, Міжгірщина, на відміну від Воловеччини та Свалявщини, не дала дозвіл на будівництво вітряків. Однак забудовники вирішили розмістити вітряки у підготовленому плані прямо на межі 2 районів, не врахувавши охоронні зони вітроелектростанцій. Свалявська РДА погодила межі і на оренду земельних ділянок інвестору, яка знаходиться на Річківській сільській раді. Тобто ми звертаємося в Держгеокадас, отримуємо довідку, що земля Річківської сільської ради Міжгірського району, а вони погоджують на цій території свої ці. Втім, зі слів голови постійної комісії районної ради з питань використання природних ресурсів Олександра Соломко, забудовники готові піти на компроміс. Ми готові перенести не 3 вітряки, а 11. Все, що стосується Великий Верх і гора Граб. Все, що йде по межі, між Пилипецькою, Березниківською, Ісківською і частиною Річківської сільської ради ми готові перенести. Уже вся робота по цьому проведена з інвестором. Нема ідеальних проєктів. Я просто хочу, щоб ми знайшли конструктивну лінію поведінки. Ми знімаємо питання парапланеризму, екологи дають свою
заключення, яке має бути згідно законодавства. Ми виставляємо це все на згідно закону охорону на вплив на довколишнє середовище на аналіз і після цього приймаємо рішення. Ну і на завершення голова райради запевнив, поки окрім затвердження депутатами нормативно-грошової оцінки земель, інших рішень щодо будівництва вітряків не приймалось. Тим часом на обласній сесії створили тимчасову комісію, яка визначить доцільність будівництва. Ну і, звісно, остаточні крапки над «і» мають поставити експерти-екологи.